10 нових випадків інфікування COVID-19 зафіксували на Миколаївщині. Футбольний клуб «Миколаїв» відібрав очки у агробізнесу. Вітаю! В ефірі новини на UA «Миколаїв» у студії Володимир Степанов. Станом на 4 серпня на Миколаївщині зафіксовано 10 нових випадків захворювання на COVID-19. Дві людини підключені до апарату штучної вентиляції легень. Протягом доби одужали 17 людей. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Найбільшим чином у нас змінилася ситуація у місті Миколаєві. Додалося 7 осіб. Тобто загалом ми маємо 189 осіб, що захворіли. Це 5 чоловіків, якщо бути точним, то 4 чоловіки, 24, 34, 40 та 61 року, а також хлопчик 10 років, а також дівчинка 3 років та жінка 61 року. Також у нас додалося 3 людини у місті Вознесенську та Вознесенському районі. Одна особа з Вознесенська, це жінка 55 років, та дві особи з Вознесенського району, це село Олександрівка, чоловік 56 та жінка 46, припрошую, років. Тобто загалом у Вознесенському районі ми на сьогодні маємо 54 особи. З цих людей 5 знаходяться на лікуванні в закладах охорони здоров'я, і варто зазначити, що діти, що захворіли, знаходяться на лікуванні вдома. Летальних випадків на сьогодні не зареєстровано, ми таки маємо 14 осіб, що померли, а також з хороших новин на сьогодні у нас 17 одужавших осіб. В одній з квартир будинку 246Б на вулиці Пограничній обвалилася стеля. Її власнику запропонували або визнати квартиру непридатною для проживання та переїхати до гуртожитку, або ремонтувати її своїми силами. Чому так сталося, дізнавався Олександр Гордієнко. Ось в такому стані побачив свою кімнату Олександр Мельник, коли повернувся з роботи 2 серпня. Переживаю за свою сусідку. Там вже воно висіпано якраз на... Я теж зашив, ну, поспішив. Що не було. Чоловік придбав цю квартиру 10 років тому. Стеля була зашита гіпсокартоном. Що під ним, чоловік не дивився. Рік тому на всьому будинку капітально ремонтували покрівлю. Роботи тривали близько 4 місяців. В цей період будинок без даху заливали дощі. Це і є причиною обвалу стелі, говорить Олександр Мельник. В результаті минулорічних робіт, які проводились на горищі нашого даху, все зняли, балки, які тримали шифер. Цей період, поки дах був відкритим, все заливало дощами. Не я один постраждав. Є сусіди, яких також топило, але в них обвалів не було. Така ж ситуація і в сусідній квартирі. Це, виходить, вже в течение многих лет протікало. Це протягом багатьох років протікало, а в минулому році робили ремонт. І коли вони вскрили, сильні зливи і нас 3-4 рази підтоплювало сильно. Тут вода стояла, і ось воно потроху. Довелось ставити розпорку, щоб не звалилось хоча б це штукатурка. В департаменті житлово-комунального господарства такі причини обвалу даху спростовують. Ключове слово – дом 47-го. Ключове слово – будинок 1947 року побудови. Як його утримували всі ці роки, невідомо. На сьогодні така ситуація і мала бути. Звинувачувати, що ми зробили дах і обвалилася стеля – це смішно. Конструктив ми не порушували, навпаки, ми полегшили дах. Вочевидь, він колись затікав і таке інше. Квартира, в якій обвалилась стеля, приватизована. Сам будинок знаходиться на балансі керуючої компанії «Місто для людей». Стаття «Поточний ремонт» є накопичувальною. На сьогодні, за даною адресою, сплата відбувається лише за 4 квартирами. Заборгованість складає 17 тисяч, тому відновлювання роботи компанія не планує проводити за даною адресою. В свою чергу ми звернемося до всіх органів, в свою чергу ми напишемо листа до департаменту ЖКХ. Да? Документи у нас є ще з того року, які відбувалися. Будемо допомагати юридично, але накопичувального фонду в них немає.
В департаменті житлово-комунального господарства власнику квартири запропонували два варіанти вирішення проблеми. Що ми можемо? Ми обстежили, да, ми составимо протокол. Що ми можемо? Ну, ми обстежили, так. Ми складемо протокол. Я запитав у власника квартири, хочете ми визнаємо її непридатною для житла. Тоді ви матимете право отримати кімнату в гуртожитку від міста. Ні, своїми силами робіть ремонт. Уявіть, що ви живете в приватному будинку, воно через дорогу на водопої, і у вас затік дах. Ви прийшли б до міської ради вимагати зробити дах. Якщо ви приватизували квартиру, вибачте, це вже ваше. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 71 мільйон 700 тисяч гривень. Таку суму винне обласне комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» Національній акціонерній компанії «Нафтогаз України». На підставі рішення Господарського суду Миколаївської області «Миколаївоблтеплоенерго» має сплатити цей борг у повному обсязі. Рахунки підприємства арештовані. Чи вплине ця ситуація на опалювальний сезон, запитали у директора «Миколаївоблтеплоенерго» Миколи Логвінова. Технічно ми будемо готові. Технічно ми будемо готові, тобто підприємство технічно готуватиметься згідно з графіком. У нас можуть виникнути питання зі сплатою податків, зборів і заробітної платні. Загальна сума боргу була 41 мільйон за рішенням суду. Ми сплатили, здається, більше 30 мільйонів. Залишалось заплатити 9,5 мільйонів. Щодня ми цей борг сплачуємо. Нам за рішенням суду нарахували штрафні санкції, пеня, штраф та інфляція. Штрафні санкції склали більше 30 мільйонів гривень. Для нас це було великою несподіванкою, враховуючи, що підприємство платить борги за газ. У нас відсоток сплати за цей рік 146%, а вони винесли арешт. Те, що вони заплатили поточні платежі, нічого не говорить про те, що вони заплатили борги за попередній період. Враховуючи те, що поточне споживання в них, наскільки я знаю, низьке, дуже низьке, або можливо навіть відсутнє, там станом на сьогодні, оскільки літній період. Є досудове врегулювання справи і судове врегулювання справи. Досудове, звичайно, підприємство мало можливості, всі можливості сплатити і виконати свої зобов'язання за договором. Відповідно, воно не виконало, компанія була змушена звернутися до суду для того, щоб отримати кошти, які належать за законом і за договором. Рішення суду щодо примусового стягнення боргу можна відстрочити, говорить адвокатка Олена Смоляк. Якщо суд першої інстанції надасть відстрочку, розстрочку його виконання, то «Миколаївоблтеплоенерго» може уникнути арешту його рахунків за невиконання рішення суду першої інстанції. Тому що зараз ми бачимо, вже йде примусове стягнення, вже є накази видані і тому подібне. Це говорить, що якщо Миколаївський суд, господарський суд прийме рішення, в якому розстрочить виконання свого ж рішення перед боржником у «Нафтогаз України», буде підстава в подальшому подати ще один позов про стягнення 3% річних і інфляцію за несвоєчасне виконання боржником своїх грошових зобов'язань. Тому що своєчасним виконанням грошового зобов'язання є там декілька днів після того, як рішення суду набрало остаточної сили. Чотири голи та одне вилучення. У 28-му турі першої ліги з футболу муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зіграв в нічию з представником Хмельницької області «Агробізнесом». Гості МФК «Миколаїв», які грали у синій формі, на 20-й хвилині зустрічі відкрили рахунок у матчі. Передачу з правого флангу у виконанні Євгена Зарічнюка головою замкнув захисник Владислав Охранчук. 0-1. На 23-й хвилині господарі зрівняли рахунок у матчі. Нападник «Агробізнесу» Богдан Семенець близької відстані пробив у нижній кут воріт. 1-1. На 41-й хвилині гравець «Корабелю» Богдан Порох пробив над поперечиною після передачі зі стандартного положення Руслана Паламара. У другому таймі на 68-й хвилині «Корабели» повели у рахунку. Після сольного проходу нападник Сергій Кравченко віддав точну передачу на Вадима Яворського. 1-2.
На 72-й хвилині капітан агробізнесу Ігор Курило ударом за межами штрафного майданчика влучив у штангу воріт гостей. За хвилину форвард господарів Сергій Петров ударом з меж штрафного майданчика також влучив у стійку. На 92-й хвилині зустрічі господарі зрівняли рахунок у матчі. Голкіпер Корабелів Амір Агаларов відбив м'яч перед собою, півзахисник агробізнесу Іван Когут добив з близької відстані. 2-2. На 94-й хвилині гості залишились в меншості. Сергій Кравченко отримав червону картку за розмову від судді Анастасії Романюк. У підсумку арбітр зафіксував кінцевий рахунок 2-2, і це вже третій матч поспіль без поразок у Корабелів. Після 28 зіграних матчів МФК Миколаїв посідає 11 місце з 30 очками. Агробізнес посідає третє місце, маючи у своєму пасиві 54 очки. Наступний матч Корабели зіграють 7 серпня у Миколаєві проти Запорізького Металурга. Початок о 17:30. На цьому випуск завершено. Більше інформації дізнавайтесь у нашому наступному випуску о 19:00. До зустрічі!